цього біля ГУ КОД-3 зараз походу буде. А все, я вже почувся. Починаєте? Молодець. Якщо ще раз зайдеш, то таймер не піде самого не початку. Так, що я роблю? Я не зрозумів, чому ти. Авто відкат. Май, дякую. Да. А у меня максималка у твоей этой бананчика. 300 что-то. Ой, парень. Где ты? Где ты сказал? Лёд, дэмзэз. Уже там типа... Нет, смотри. Когда напад идёт...